Всім привіт, друзі! Ви на каналі Бандердог. Сидіти – команда, яку вчать всі одразу і найпершою. І якими б ви скептичними не були, але вона дійсно дуже помічна в багатьох ситуаціях. Поставте цьому відео вподобайку, обов'язково напишіть в коментарях ситуацію, в якій ви завжди садите свого улюбленця, підтримайте наш україномовний контент підпискою та дзвіночком, а ми починаємо. То як же навчити команду сидіти? Насправді тут все доволі просто, і майже кожен собака може вивчити цю команду буквально за хвилину. Перший етап навчання наступний. Ви водите собаку за рукою, в якій заховані смаколики. В певний зручний для вас момент ви завертаєте руку вверх, так щоб собака, тягнучись за смаколиками, сів. Так ви тренуєтесь до тих пір, поки собака буде сідати щоразу, коли ви завертаєте руку, і робитиме це чітко та швидко. Тобто спершу ви вчите не команду сидіти, а лише навик собаки сідати. І важливо, як тільки дупа собаки торкнулась землі, ви одразу ж видаєте смаколик. Наступний етап – ви вже додаєте голосовий сигнал «сидіти». Тобто ви, так як і в попередній вправі, водите собаку за рукою з захованим смаколиком. Проте в момент підйому руки вверх та усадки собаки ви чітко промовляєте команду «сидіти». Далі ви пробуєте виконувати команду «сидіти», просто стоячи впритул перед собакою, і важливо кожного разу допомагати йому жестом. Тренуємось так, а з часом ви відриваєте руку від мордочки, показуючи жест вже з трішки дальшої відстані. Також завжди чітко та голосно даємо голосовий сигнал «сидіти» та завжди підкріпляємо правильно виконану дію. Наступний етап навчання вимагає виконання команди на відстані. В ідеалі поставте свого собаку на якесь підвищення або перед бар'єром, підійдіть впритул до нього та починайте тренуватись, обов'язково за допомогою жесту та голосового сигналу. Якщо собака виконує команду чітко та швидко, відійдіть на один крок та продовжуйте тренуватись. Поступово збільшуйте відстань між вами та собакою. Бар'єр або підвищення в цій вправі необхідні для того, щоб собака не зміщувався та не робив кроків вперед до господаря, виконуючи вправу. Якщо ви бачите, що собака все ж таки підходить до вас або просто відмовляється виконувати команду, обов'язково зменшіть відстань, на якій ви тренуєтесь. І ні в якому разі не забувайте позитивно підкріпляти та своєчасно видавати собачці смаколик. З часом ви можете скоротити частоту видачі ласощів до 2, 3 чи 4 чітких виконань команди підряд. Але все ж таки не забувайте час від часу підходити до собачки та його позитивно підкріпляти. Якщо собака виконав команду, ми обов'язково підкріпляємо смаколиком. Якщо ж ні, ми допомагаємо більш зрозумілим для собаки жестом та можемо підійти ближче до собаки. Не лишнім буде тренувати команду лише голосовим сигналом, а також лише жестом. Ну і, звісно, тренуйте команду часто, багато, в різних місцях, в різних життєвих ситуаціях та при різних подразниках. Навчаючись, пам'ятайте, що собака – найкращий друг людини. Значить, завдання людини – стати найкращим другом для собаки. Сидіти. Так.